Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один у нас буде атаман. Одягнімо в свята і в неділі, в будень при потребі одягнімо. І відчуємо, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже. Хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на мільйони літ. Моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскресає.